Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні ми поговоримо про годинники, які поєднують класику, точність і швейцарську якість. Зустрічайте Longines Record. Колекція Record з'явилася відносно недавно як для бренду з майже 200-річною історією. Зараз Longines є найстаріший швейцарський годинниковий бренд в реєстрі Організації інтелектуальної власності. Історія марки бере свій початок у 1832 році в мальовничому швейцарському селі Сент-Ім'є, де компанія розпочала як невелика майстерня. Через 20 років племінник засновника Ернест Франсільйон побачив потенціал у розвитку підприємства та вирішив заснувати повноцінну фабрику. У 1867 році на полі Ле Лонжин була збудована перша фабрика, яка й дала назву бренду. Саме тоді компанія представила свій логотип у вигляді крилатого сонячного годинника. Цікаво, що мануфактура залишається на тому самому місці, зберігаючи тісний зв'язок зі своїм історичним корінням. Колекція Record вперше була представлена в 2017 році, як частина прагнення Longines створити досконалі механічні годинники, сертифіковані COSC. Це перша колекція, де всі годинники мають сертифікацію хронометра. Нагадаю, що хронометри – це годинники, які демонструють надзвичайно високий рівень точності. Згідно вимогам Швейцарського інституту тестування хронометрів, механізми повинні мати допустиме середнє відхилення не більше, ніж від -4 до +6 секунд на добу. Давайте трохи поговоримо про цей інститут. Заснований в 1976 році, він ставить перед собою головну мету – перевірку точності годинників, щоб присвоїти їм статус хронометра. COSC перевіряє годинники в різних умовах, використовуючи жорсткі стандарти точності. Механічні калібри тестуються протягом 15 днів у 5 різних позиціях та при 3 температурних режимах – 8, 23 та 38 градусів по Цельсію. Кожен сертифікований механізм отримує індивідуальний сертифікат хронометра з результатами тестування. COSC-сертифікація гарантує, що годинники не лише гарні, а й виконують свою функцію максимально точно. Годинники з таким статусом позиціонуються у вищому ціновому сегменті. COSC використовується багатьма брендами, такими як Rolex, Breitling, Longines, TAG Heuer, Tissot тощо. Але той же Rolex створює механізми, які не тільки відповідають COSC, а й перевищують стандарти завдяки власним перевіркам. А Patek Philippe взагалі проводить власну оцінку, стандарти якої жорсткіші за COSC. Отже, якщо ви людина, для якої дуже важлива точність при виборі годинника, то варто зупинитися на хронометрі. Особисто для мене цей фактор не буде вирішальним. Давайте повернемося до годинника і почнемо з механізму цієї моделі. У годинник встановлено механічний калібр Longines L888-4 з кремнієвою спіраллю балансу, що забезпечує високу антимагнітну стійкість. Механізм на базі ETA A31L11. В калібрі 21 камінь. Повного запасу ходу вистачить на 72 години. 25200 напівколивань на годину. Замість стандартних 2, цей годинник має гарантію 5 років. Циферблат темно-синього кольору з ефектом сонячних променів. Довгі поліровані стрілки сріблястого кольору, як і годинні мітки. Індикація у вигляді непарних міток та нанесених парних арабських цифр. Апертура дати справа. Логотип Longines традиційно зверху. Знизу напис Automatic Chronometer. В самому низу напис Swiss Made. Моделі Record мають класичний вигляд із витонченими корпусами із сталі та золотими елементами. Може бути 4 варіації залежно від розміру – 26, 30, 38,5 та 40 мм. Тобто можна знайти годинники як для чоловіків, так і для жінок. Сьогодні на огляді годинник з найбільшим можливим корпусом діаметром 40 мм. Бічні грані мають сатинування, а на ранті та вушках дзеркальна поліровка. Заводна головка брендована. Відстань від вушка до вушка 49,6 мм. Товщина 10,8 мм. Вага 72,2 грама.
Захищає циферблат стійке до появи подряпин сапфірове скло з багатошаровим покриттям антивідблиску з внутрішньої сторони. Поставляється годинник з ремінцем із натуральної шкіри алігатора. Він також синього кольору. А застібка типу метелик. Задня кришка прозора. Крізь неї видно механізм. Тут встановлено також сапфірове скло. Ось так модель виглядає на моїй руці. Зап'ястя обхватом 16 см. Ціна 2900 американських доларів. Придбати можна в нашому магазині. Завітайте до нас або замовте на сайті. Потрібні посилання знайдете в описі до відео. На цьому в мене все. Дякую велике за перегляд. До нових зустрічей!